Щомісяця близько 300 сімей пільгових категорій отримуватимуть з міського бюджету компенсацію витрат на житлово-комунальні послуги. Таке рішення було прийнято на січневій сесії міськради. На виплати можуть претендувати родини загиблих ветеранів Другої світової та війни в Афганістані, загиблих та безвісти зниклих учасників АТО і ООС та дитбудинки сімейного типу за відсутності субсидії. Про розміри виплат розповіли у міському департаменті соцполітики. Така компенсація надається щомісяця у розмірі 40% від прожиткового мінімуму на одну особу непрацездатного віку станом на 1 січня поточного року. Компенсація надається на опалювальний і неопалювальний період. Наприклад, якщо це сім'я з однієї особи, то опалювальний період – це 519 гривень, а неопалювальний – 260. Якщо це сім'я пільговика, яка складається з двох осіб, то в опалювальний період 649 гривень, неопалювальний – 325. І якщо сім'я складається з трьох та більше осіб, то в опалювальний період компенсація складе 811 гривень, неопалювальний – 406.